Пане Володимире, були плани в Російської Федерації і Путіна про те, щоб до кінця жовтня вийти на кордони Донецької області і повністю її захопити. Лишається в нього, здається, 9 днів. Як там успіхи в наших псевдобратів-москалів? Я навіть не знаю, як відповідати на це запитання, адже планів у бункерного було дуже багато, і Київ за 3 дні, і Україну за тиждень, і потім якісь і Донецьку область до Дня перемоги, так званого російського Дня перемоги, і багато-багато інших таких планів було у нього, але на щастя для України не судилося збутися цим планом, навпаки вони тікають масово. Здаються в полон, вкидають свою техніку і несуть величезні втрати. І так само з черговою, знаєте, такою датою, я навіть не розумію, вже ніхто не вірить, навіть їхні генерали, їхні бійці в ці плани, їх просто заставляють, кидають, толкають, відправляють на смерть, на неприступні українські рубежі від якісь там задачі до якоїсь дати щось взяти. Війна ніколи не може бути, знаєте, такою закидувати шапки, щоб щось там, знаєте, будь-яке чудо, це добре сплановане чудо. І в першу чергу треба підходити з холодним розумом, з холодним розрахунком до будь-якої операції. І, в принципі, українська армія до цього так і підходить. Ми знаємо про успіхи української армії. І я сподіваюся, це не останні успіхи. Але, знову ж таки, якщо вони так закидують шапки і хочуть до якоїсь дати взяти те чи інше місто, яке у них не вийде взяти, але на це витрачають купу ресурсів, то хай витрачають, хай гинуть, хай добрують нашу українську землю. І як тільки вони видихнуться, будемо дивитися, що буде далі. Пане Володимире, от ви згадали бункерного, а він тим часом з бункера свого виліз на білий світ, більше того, взяв автомат, та, бо я не дуже снайперська гвинтівка. Снайперську гвинтівку в руки, ліг на пузо. І показував, ну як завжди він там показує, як треба жити, що треба робити, як з голими руками на ведмедя йти. Словом, показував, як стріляти. А ми вам зараз покажемо це відео. О, стріляє, аж гай гуде. Потужно так. От, а потім ще й... Слухай, чи він такий лисий став, так? Там ще класно, а покажіть далі, бо він там стає і такий весь такий мачо, такий підходить до тих військових, а їх там довкола багато, ну, о, бачите, обтріпується, щось йому не постелили килимок під нього. Словом, ну, от бачите, вийшов з бункера, це перше, друге, кудись прийшов на полігон, купа людей довкола нього, озброєних. Не боїться їх. Це нагадує смішну показуху, як генерал у лампасах, а він навіть, бачите, навіть на військовій формі, навіть ті шмаття не хотів на себе одягнути, тому що вони явно незручні, явно він має, ну, ми прекрасно розуміємо, що російські мобілізовані, їм навіть не видали нормальну форму, я вже не кажу про зимову форму, а попереду зима, дуже важка зима на полі бою буде. І, ну, це нагадує, то, знаєте, велику клоунаду, коли високі генерали там з часів Радянського Союзу виїжджали на якісь полігони, і щось схоже, знаєте, як виїхати на полювання. Можливо, така сама аналогія виходить і з цієї картинки, які вони влаштували. Ну, я як мінімум... Вона не має якоїсь реальної підготовки, якимось реальним навчанням. Я, звичайно, ну, не суперфахівець з одягу, але звернув увагу, що він був, здається, не сильно військовим. Підозрюю, що це був знову який-небудь Луї Вітон за кілька мільйонів рублів. Так що, ну, я думаю, що... Але навіть той він весь час, я підозрюю, що ті речі в нього коштують купа грошей, як та куртка, в якій він там виступав, коли концерт величезний організували. Луї Вітон, ти його пам'ятаєш? Так, так, так. Але воно все одно виглядає якесь таке, ніби він якусь фуфайку натягнув на себе. От воно якесь, як з совєтських часів. Я не думаю, що там дивляться, як в совєтські часи вдягали всяких цих лідерів.
І так шиють спеціально для Путіна. Але чого воно так в нього виглядає? Хто його знає? От, пане Володимире, як думаєте, він вийшов на полігон, кудись на передову, щоб підбадьорити своїх новомобілізованих бійців? Приїде Путін? Сумніваюся, навіть сумніваюся, що це десь було там в зоні досяжності будь-яких там засобів ракетного удару, тобто він грубо засекречено і так боявся там, напевно, все ж очами підпустили тільки виключно своїх перевдягнених його тілоохоронців, тому що ми прекрасно знаємо, що спілкуватися і показувати себе публіці насправді він дуже сильно боїться. І знову ж таки, ви правильно підкреслили щодо його одягу і щодо цієї показухи. Напевно, лідер Північної Кореї сміється з нього. Ми знаємо, як там ці диктатори інших режимів влаштовують подібні показухи, навіть з цієї показухи весь світ сміється. Але спеціально, пане, його витягнули з бункера, бо, видно, почали всі в Росії щось хвилюватися, де він там є, вирішили його так показати. Дивіться, нічого не боїться, сам стріляє, сам би пішов воювати, але в нього така велика місія. Вчора ми обговорювали це відео, які брянські мами з Брянська, які ж так характерно гекають, видно, ну, тобто, це теж колись одно була якась слов'янська територія, і там одна з тих мамів так емоційно каже, що мій синочок, он же служить хотіла, його взяли і в галімую м'ясорубку туди бросили. От я от про цю галімую м'ясорубку, що зараз з тими мобіками? Чи ви вже відчуваєте все одно цей тиск того м'яса, умовно кажучи? Ну, більше 200 тисяч вже все-таки відмобілізовано, за даними Ганни Маляр. Чи все-таки створюють вони додатковий тиск на Донецькому напрямку? Вони намагаються поповнити ті резерви так само, як вони поповнювали одноразовими на початку червня, в кінці травня, там в кінці червня призивали з так званих ЛДНР, з Ростовської області, максимально агітували тих, хто в тюрмах, там злочинців і так далі, вступати. І відправляли їх на вбивство, на м'ясо. Насправді найбільший тиск зараз на війні, війна все більше і більше стає війною технологій. Це є артилерія, це є танки, це є далекобійні якісь засоби ураження, це є ракетні системи залпового вогню. І ми бачимо навіть те, як він зараз тероризує всю Україну, як терорист, як просто людина, яка не вміє воювати. Замість того, щоб чесно виходити на поле бою, вони рівняють землею мирні українські міста на Донбасі і якісь сильно вирішаючу роль цих новомобілізованих не доводиться. Але знову ж таки, недооцінювати не можна, по-перше. А по-друге, я хотів би все ж таки звернути вашу увагу, що ніяким чином не можна до цих мобілізованих ставитися як там поблажливо чи якось інакше. Тому що вони такі самі злочинці, вони такі самі негідники, які добровільно беруть руки зброю. Повірте, якщо людина з мозгами, якщо людина знає, що відбувається, то вона знайде мільйон способів, вона краще сяде у в'язницю як політв'язень після закінчення війни через півроку, через 3 місяці, чи коли там буде перемога України, вийде з тої в'язниці, коли Росія розпадеться, але не буде приймати участь, не стане вбивцею, не стане співучасником цього режиму. Тому ніякого не має бути там поблажливого ставлення до цих мобіків. Вони такі самі вороги, як і контрактники, як і чечені, як і кадирівці, як і вагнерівці. Ну, власне, та в зверненні цих мамів звучить про те, що ми не проти, щоб наші діти захищали. Правда, чомусь вони говорять тільки про Брянську область. Таке враження, що Росія обмежується кордонами Брянської області. От. Тобто, дорогой Владимир Владимирович, помогите нам спасти наших дітей. Вони не проти служити, не проти воювати, захищати Брянську область. Або навіть ту жіночку, якій сповістили в автобусі про те, що її син десь загинув тут в Україні. Жіночку з Саратова, яка почала причитати, ридати на весь автобус і кричати, що вона ненавидить Україну.
І вона не кричала, що вона ненавидить Путіна. Ні, неї причинно-наслідкові зв'язки порушені, тому так. Ну, але цю думку ми, можливо, це розуміємо. Можливо, це розуміють та частина Європи, яка добре знає, що таке «русський мір», ну, але в решті частини Європи, решті світу важче пояснити, що таке росіяни і що таке Росія. Повірте, навіть якщо вони так причали, це от мами виходять, вони прекрасно розуміють, куди, як і що вони роблять, і що їх діти такі самі злочинці. І якщо вони прийшли на територію іншої держави, вторглися, вчиняють злочини, то вони будуть отримувати справедливу кару. І зараз сидіти у розбитого корита, як вони кажуть, там чи причитати, це вони самі винні в тому, що вони робили, і вони. Не треба винити, вони мають тільки самих себе винити, що відпустили своїх дітей вчиняти злочини і ставати співучасниками цього, повторюсь, бункерного діда.